Сьогодні п'ятниця, 22 липня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві і області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Російські війська продовжують тероризувати мирне населення щоденними ракетними та артилерійськими обстрілами. Під ворожі атаки потрапили населені пункти Воскресенської, Галицинівської, Первомайської, Широківської, Баштанської та Березнегуватської громад. Також горіли поля із зерновими. Нині у лікарнях Миколаєва реабілітацію проходить 321 цивільний. Прифронтовий Миколаїв не залишається поза увагою світової спільноти волонтерів. Нещодавно благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда» передала місту кілька сотень продуктових наборів для нужденних. Хто саме зможе їх отримати, розкажуть мої колеги далі. З перших днів повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, сотні благодійних організацій почали допомагати українцям, які опинилися у складних умовах через війну. Серед таких і провідна світова благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда». У липні волонтери передали продуктові набори для нужденних миколаївців, а також вимушених переселенців з окупованих територій та зони активних бойових дій. Перше отримали допомогу від фундації «Дім Рональда Макдональда» в Україні у кількості 480 наборів. Це близько до по 120 наборів на кожен район. В першу чергу ці набори будуть надаватися одиноким та людям похилого віку, в першу чергу, в тому числі, внутрішньо переміщеним особам. Гуманітарну допомогу спрямували на департамент соцзахисту в Миколаєві. Далі працівники самостійно організували видачу харчових пакунків. Ми розподілили так, що десь 40% ми роздаємо по нашим територіальним центрам чотирьох районів, а 60% наші соціальні робітники рознесуть по домам тим, хто не може ходити, хто прикутий до ліжка і кому ці набори найбільш потрібні. Кожен харчовий набір від дому Макдональда складається з продуктів тривалого зберігання і високою поживною цінністю. В пакунку є соняшникова олія, молоко, консерви, крупи, борошно, хлібні вироби, макарони тощо. Чай і цукерки, шоколадки, плюс сахар в стікерах. Набори, з якими, я думаю, можна спокійно прожити, тиждень, я думаю. Можна. Люди, які можуть самостійно доїхати до міських територіальних центрів соцзахисту, отримали продуктові пакунки одразу на руки. Дякую. Він вам понадобився. Да, він такий. Дякую. Да, будь ласка, користуйтесь. За то, что вы помните, что еще есть мы. Большое вам прибольшое спасибо и нашим социальным работникам, которые к нам ходят и помогают. А от тим, хто не може прийти особисто за своєю гуманітаркою, допомагають соціальні працівники. Вони доставляють харчові пайки прямо додому. Миколаївці визнають, якби не волонтерські та благодійні організації, Україні було б набагато важче зберігати стабільність у тилу. Без цієї допомоги ми б не прожили, тому що раз пенсія, раз сходити в магазин. В аптеку вже не дійдеш, тому що в аптеці теж ціни. Тому без цієї допомоги ми б не протягнули. А от 88-річна Олена Миколаївна, яка на своєму віці вже бачила дві війни, зізнається, під час Другої світової такої гуманітарної допомоги ніхто не надавав. Тож і вижити було набагато важче, аніж зараз. Хліб два рази в неділю і пайок кожну неділю. Тому я не страдаю, у мене завжди є що кушати. Обіжатися не приходиться. Лиш би було тихо, щоб нічого не стріляло. Макдональдсу, да, большое-большое спасибо этой организации Макдональдс, что они вот это нас поддерживают. У департаменті соцзахисту зазначають, дуже розраховують на подальшу співпрацю з фундацією дому Рональда Макдональда. Адже у Миколаєві ще є багато людей, які потребують гуманітарної підтримки. Ще раз хочу виразити подяку цій організації. Ми розуміємо, що така кількість наборів для міста – це дуже мало, тому що тільки на обслуговування у нас
1380 ті, хто знаходиться вдома, і близько 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Але ми сподіваємось на подальшу співпрацю і ми раді будь-якій допомозі, яку нам вони нададуть. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов під час брифінгу розповів, які міста в Україні обстрілювали найбільше. Більш за всіх обстрілювали Ізюм, це місто у Харківській області, далі Маріуполь та Миколаїв. Протягом минулої доби миколаївські рятувальники загасили 24 пожежі. 6 з них виникли внаслідок обстрілів з боку військ Російської Федерації, повідомили у прес-службі надзвичайників. Через потрапляння боєприпасів та їхніх уламків вночі 21 липня в Інгульському районі загорілися складські приміщення площею 1500 квадратних метрів. Пожежу загасили лише через 4 години з моменту її виникнення. Також через обстріли горіли суха трава та пожнивні залишки за межами села Зелений Клин, що в Баштанському районі. Внаслідок бойових дій сталася пожежа лісових насаджень та хвойного настилу на території Галицинівського лісового урочища. Полум'я перекинулось на верхівки дерев. Щоб загасити пожежу на площі 5 гектар, знадобилося понад 2 години. Нескорений Миколаїв як підтримка міста-героя. Військовослужбовці територіальної оборони розробили унікальний патріотичний принт. Його наносять на футболки та продають. Кошти йдуть на потреби фанатів МФК «Миколаїв», які нині беруть участь у бойових діях. Ми зустрічаємося з розробниками ідеї патріотичного принту у Миколаєві. Костянтин та Владислав – військовослужбовці територіальної оборони. Нині у хлопців доба відпочинку. Вони показують нам футболку із написом «Незламний Миколаїв». Чому «Незламний Миколаїв»? Ну, а як інакше? Тому що незламний, не дамо. Костянтину 21 рік. До масштабного вторгнення хлопець працював тату-майстром. Стояв у лавах «Ультрас». Ділиться, як виникла ідея із футболкою. Трошки глянув мого знайомого на сторінці телеграму у Іллі Зелинського. Там була фотографія, коли був прильот до міста. Був великий дим та на фоні пам'ятника, який знаходиться на кільці селяних, була зроблена фотокартка. Ось я з неї подивився та вирішив щось зробити. Владислав – побратим Кості. У минулому – соліст миколаївської панк-групи. Втім, зараз замість мікрофону взяв до рук автомат. Родини вивіз із міста, аби було спокійніше за рідних. У вільний від служби час малює. Так народився дизайн патріотичного принту. Костя мені скинув фотографію, я на неї подивився, і він запропонував зробити якийсь арт. От, і якось у голові вже почали з'являтися якісь ідеї. Я почав це реалізовувати, сидячи у бліндажах Миколаївщини. Від ідеї до реалізації знадобився тиждень. Щось коректував, щось додавав, щось видаляв звідти. Скидував варіанти. От, Костянтин вже мене коригував, якось там те потрібно, те додати. Ну так. На сьогодні передзамовлено 150 футболок. Найближчим часом всі вони поїдуть до щасливих власників. Це не тільки Миколаїв та Україна, а й за кордон. Кошти від продажу підуть на потреби ЗСУ. Частина коштів піде на підтримку миколаївських ультрас, які у лавах Збройних сил України, які є добровольцями. Так, і частина піде на реалізацію інших проєктів, пов'язаних з друком. Усі подробиці можна почитати на інстаграм-сторінці хлопців. Там же є і умови придбання патріотичних футболок. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин. Ну і на цьому поки все. Ви дивилися Є новини. Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва. Телеканалів Март та Ніс ТВ і онлайн-видань Ніквєсті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах. А також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе. Вірте в перемогу України. До зустрічі.